Коломиї відбувся районний конкурс дослідницьких проєктів Малої академії наук України для учнів 7-8 класів. Це другий етап обласного конкурсу дослідницьких проєктів. Надія Дерев'янко, директорка Івано-Франківського обласного відділення МАН України, розповідає, такий конкурс проводять вперше в нашій області та в Україні загалом. Він самий глобальний, самий найбільший, самий такий помпезний конкурс в рамках України. Івано-Франківське обласне відділення працює вже 26 років, як створене. В нас є переможці всеукраїнських і міжнародних конкурсів. І щоб організувати таку мотивацію дітей в цей складний час до науки, до пошуку, до творчої роботи, ми цього року запровадили такий конкурс для учнів 7-8 класів. Перший етап конкурсу відбувся саме у територіальних громадах. Семеро учнів з 5 територіальних громад пройшли відбір до другого етапу, який проводять районні відділи освіти. Учасники представили свої роботи у 3 номінаціях, розповідає Ганна Кравчук, заступниця голови Коломийської районної державної адміністрації. Представлена номінація «Література і мистецтво», представлені дві номінації, саме роботи «Історія», дослідницькі проекти «Історія рідного краю» і 4 природознавчі проекти. Іванна Попадюк – учениця 8 класу Великоключівського ліцею Нижньовербіської сільської ради. Дівчина вважає себе творчою особистістю, змалку часто бере участь у різноманітних конкурсах. Проте науковий проєкт у її житті стався вперше. З вибором теми не вагалася, обрала фольклор, адже у її сім'ї він має неабияке значення. Для мене ця тема дуже важлива, оскільки в моїй сім'ї постійно це йде на перший план. Із дитинства мені це про це розповідали, тому мене це дуже зацікавило. У мене більше про весілля, про пісні, які були на весіллях, як раніше весілля, як вони зараз відбуваються. До слова, учасники мали змогу самостійно обрати тему до душі. У цьому полягає і пошук самого себе для дитини, вважає Надія Дерев'янко, директорка Івано-Франківського обласного відділення МАН України. І тут полягає ще вибір теми, оцінюється власний пошук і якесь бачення дитини. Бо дитина може ще ілюзорно мріяти в дитячому віці, що дорослий має вже стереотипи складені і може боїться, а дитина може про все думати, мріяти. І в цьому полягає її пошук і креативний якийсь мислення, креативність мислення, яке незаперечно потрібне науковому дослідженні. Визначення частинок мікропластику у дощовій воді та ґрунті. Саме таку тему обрала для себе Таїсія Чигрин. До слова, дівчина не вперше бере участь у наукових конкурсах. Раніше вона разом з однокласницею робила проєкт з біології, опісля чого отримала подяку від Світлани Онищук, очільниці Івано-Франківської ОВА. Зараз ця тема дуже поширена, адже зараз дуже багато всяких проблем із цим. І так мені дуже цікаво працювати в цій сфері. Зробила цікаву презентацію, там, де була спочатку про мікропластик та шкідливість. Вплив та його вплив на довкілля. Потім там є фотографії з моїми завданнями, як я їх виконувала, і всякими різними приладами, мікроскоп, люміноскоп. Ще одна учасниця наукового проєкту Анастасія Аксюк, учениця 7 класу Городенківського ліцею імені Крушельницького, зізнається, дуже любить досліди та пізнавати нашу природу. Тому обрала для себе надзвичайно цікаву тему. Право притока Дністра, річка Ямгорів. Я зацікавлена ще з дитинства річкою Дністер, і мені цікаво бачити її приток. З дослідженням Анастасії допомагали вчителі, батьки та навіть долучилися друзі. Працювали досить довго, але результат того вартий, додає дівчина. Загалом визначити, які пташки є чи тварини біля річки, витрати води та інше. Було безумовно цікаво, працювала досить довго, тому що все дослідити – це клопітка робота. До складу журі увійшли представники різних територіальних громад, аби чесно та неупереджено обрати гідних кандидатів до наступного етапу, розповідає Ганна Кравчук, заступниця голови Коломийської районної державної адміністрації. Журі у нас представлене з різних територіальних громад, навіть з тих територіальних громад, які учні з яких не беруть участь у конкурсі, для того, щоб було справедливо, для того, щоб було неупереджено. Ось у нас є із Матієвецької громади сьогодні представники, у нас є із Отинійської громади. За підсумками районного конкурсу перемогу здобули Таїсія Чигрин та Оксана Виклюк. Вони поїдуть на третій етап обласного конкурсу дослідницьких проєктів, який проходитиме у Івано-Франківську. Уляна Калин, Сергій Огрин для подій телеканалу НТК.